Продовжуємо працювати. Тут у нас ще на монтаж. Поки що стоїть без діла. Там наша реклама стоїть. Тут система заправки кондиціонерів. Тут хлопці вже закінчують запчастинами розбиратись. Коротше, буде кльово. Вже приїхав перший клієнт на установку задньої камери. В общем, у п'ятницю ми повинні вже відкритися. Ось наш перший клієнт. Дякуємо за довіру. В общем, працюємо. Навели камеру заднього виду. Блок. Зараз будемо його до BMW підшивати. Правильно, Влад? Да? Результат сьогоднішнього дня. Ще стройка в мене не закінчилась, як оказується. Потратив ще 500 баксів. Ось накладна. Це освітлення, провода. Ще потрібно встановити відеокамери, спостереження. І написали список. Зараз я вам покажу. В п'ятницю плануємо відкритися, але список великий. Сподіваюсь, спіємо. Так, бокс, ремонт обладнання, установка, зборка підйомників, електрика, установка, відеонагляд, стелажі з запчастинами, інвентаризація, інструкції должностей, плюс техніка безпечності, благоустройство нашого заїзду, уличне освітлення, прийомка отдел сервіса, Wi-Fi, установка, компоновка телефони, програмне забезпечення, інструкції. Ну, в общем, тут прочитаєте, кому цікаво. Ще роботи багато, але ми, я думаю, все встигнемо.